банда, а не бригада. Ну як? Це банда в обласній раді, так, ви ж бачите, яка там декілька депутатів, які знають український гімн, які його співають, не соромляться. Ось Тетяна Кирівна, Тамара Кирівна. Так, які не соромляться. А так, ви бачите, Руденко, всі інші мовчки стоять, аж жилваки у них. Геннадій Анатолійович, що ви скажете по поводу цього мітингу? А що можна казати по поводу проплачених мітингів, скажіть? Тільки не вистачає кави, тістечок і та цінників, знаєте, які тут ча-ча-ча цього не позвали, що передачу веде, там бородатий, ча-ча-ча оцей. Його не вистачає тут, шутів і клоунів не вистачає. Результати, як ви думаєте, які з цього? Слухайте, ціна питання 100 мільйонів доларів. Це 8 газоносних площ на території Полтавської області. 100 мільйонів доларів. Людям вчора пропонували і роздавали 200 гривень за участь в цьому мітингу. Поназвозили сюди людей з області. Я не розумію, навіщо це все зроблено. Головку ми зараз задали питання на брифінгу, який він проводив. В чому інвестиційна привабливість цього агроінвесту, коли статутний капітал 900 тисяч гривень складає? Цього цих коштів не вистачить навіть на 10 метрів проходки. Її не вистачить на мобілізацію станка, на перевезення з одного міста на інше місце. Це взагалі, це чергова афера. Головка, Ворони і всіх інших. Головко зараз вів в країні надзвичайний стан, якщо ви не чули. Ну, і ще не встигли слухати. Ну, але він уже ввів його. Він сказав, в країні введено надзвичайний стан. Це зі чим? Ну, йому так хочеться. Це він, це особа, голова Полтавської обласної державної адміністрації, яка підпорядкована безпосередньо найвищій посадовій особі держави, президенту. Наверное, что-то знаю. А за мітинг, знаєте, я багато дуже бачив вже в житті. Але, ну, на шальки терезів покладіть 900 тисяч гривень статутного капіталу і 100 мільйонів доларів, які ця компанія може виручити від продажі наших родовищ. А потім ви зрозумієте, що розданих 1000 доларів, чи 2000 доларів, чи 100 тисяч доларів розданих отут для того, щоб люди прийшли і, ну, плакали за позачергову сесію. Ну, вибачте, для мене це не справляє враження. Понятно. Спасибо. Дякую.